18 лютого гендиректор обласного онкоцентру Костянтин Яриніч на своїй фейсбук-сторінці розмістив відкритий лист до обласних депутатів з інформацією про дії голови облради Сергія Шульги, спрямовані нібито на дестабілізацію роботи медзакладу. Публікацію пояснює бажанням прозорого вирішення конфлікту. Пан Шульга не зробив те, що йому повинно було зробити. Тобто він не надав депутатам інформацію про відкритий лист. І для того, щоб депутати обласного рівня зрозуміли, про що йде мова, ну, звичайно, що я вже вийшов в Фейсбук, на площину Фейсбука. Численні перевірки та упереджене ставлення очільника облради до роботи онкоцентру не тільки заважають працювати медикам, а й ставлять під питання підписання закладом договору з Національною службою здоров'я України. А це, в свою чергу, загрожує втратою 60 мільйонів гривень на лікування пацієнтів, говорить лікар. Національна служба здоров'я, вона надає певні умови отримання чи не отримання, пакету радіологічної допомоги. Для нас це сума становить 60 мільйонів. Якщо у нас немає певного обладнання, то ми не маємо права претендувати на заключення цього пакету. Як наслідок, не маючи змогу надавати послуги пацієнтам, заклад ризикує втратити фінансування як на роботу персоналу, так і на купівлю необхідного обладнання. Немає радіологічного пакету, немає фінансування, немає інших у нас методів лікування, тому що це все тягне за собою звільнення людей, закриття онкологічного центру і абсолютний недоступ до лікування онкологічних хворих. Голова облради Сергій Шульга надав свою відповідь на звинувачення лікаря. Посилену увагу до роботи медзакладу він пояснює тим, що тендер на обладнання для онкоцентру наразі виграла фірма «Радіомед», що фігурує у кримінальних провадженнях. Продавець вже отримав 30% предоплати, проте дата поставки техніки досі невідома. Можу надати потім цей документ стосовно «Радіомеду», де ми описуємо ситуацію, що стосовно нього відкрите кримінальне провадження, є можливість, що воно не буде поставляти. Тим більше Теребал передбачає, це не готове обладнання, а передбачає ще випромінювальну трубку, яка окремо поставляється, і виробником на даний час її є тільки Російська Федерація. Тож наразі залишається відкрите питання – затримка купівлі необхідного гамма-терапевтичного обладнання. На думку Костянтина Яриніча, облрада на чолі з Сергієм Шульгою робить це свідомо. Чітко розуміємо, що саме це обладнання надасть нам можливість лікувати 60-70% пацієнтів, які потребують саме гамма-терапевтичного обладнання. А ті пацієнти, які залишаються, яким треба проходити лікування на лінійному прискорювачі, будь ласка, у нас є прекрасний варіант і можливість співпраці з томоклінікою, і там вони теж можуть обслуговувати. У відповідь Сергій Шульга зазначає, що гамма-випромінювач, який планує придбати онкоцентр, вже застарілий. На думку МОЗ, використання застарілих гамма-терапевтичних апаратів може бути обґрунтовано відсутністю лінійного прискорювача. Однак закупівлю нових гамма-терапевтичних апаратів є недоцільним. Зараз маніпулюють, що якщо онкоцентр не отримає це обладнання, то область залишиться без цієї послуги. То я хочу сказати, що у нас є, воно дійсно комерційне, але воно фінансується з Національної служби здоров'я. Поки публічний конфлікт не отримав ніякого розвитку чи завершення, тим часом в онконцентрі очікують на позапланові перевірки, ініційовані облрадою. Олексій Маркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.